Пане Миколо, останні 2 роки все більше клубів професіональної футбольної ліги України дивиться у бік Туреччини, де взимку гарні умови для підготовки. Це все, всі це прекрасно розуміють. Ви вже більше як 20 років займаєтеся організацією подібних зборів, спілкуєтеся з президентами, знаєте цю ситуацію із середини. От у чому ви бачите причину такої повальної експансії клубів нижчих професіональних ліг саме до Туреччини під час зимових зборів? Ну, я думаю, что все-таки немножко растет благополучие клубов и немножко растет сознание клубов. Все-таки сегодня 4 марта, мы с вами находимся на территории отеля, без верхней одежды, светит солнце, яркое голубое небо, зеленая трава, птицы поют, тепло, хорошо, тепло, хорошо. Все. Плюс качество полей. Команды тренируются не на искусственных полях, а на зеленых газонах высокого качества. Отличный сервис в отелях. В любом случае, думаю, вы согласитесь, что сервис в турецких отелях выше сервиса в отелях украинских. И цены в Анталии дешевле, чем цены в отелях в Одессе. Вот он комплекс причин. Чому в Анталії жити цікавіше, ніж, наприклад, в Одесі або в Києві? Президенти клубів часто вам говорили про свої амбіції, про те, що вони хочуть от навесні дуже гарно зіграти і через це і їдуть сюди тренуватися. Амбіції також, напевно, грають велику роль. Звісно, спарінги. Ну, зараз ми будемо, не будемо називати команду. Тобто у нас на зборі була команда, перед якою стоять конкретні задачі ровно 11 марта. Ми приложили усилия, щоб вона хорошо провела збор і сподіваємося на її успішне виступлення в кубковій грі 11 марта. Ви сказали про те, що у Одесі ціни більші, але все ж таки, от скільки може коштувати один такий збір у Туреччині і чи відрізняється ціна, от, скажімо, для клубу першої і другої ліги? Чи можна назвати якісь конкретні суми, цифри? Ну, по конкретным клубам, наверное, некорректно называть сумму. Я отвечу так на ваш вопрос. В одном из отелей у нас живет клуб второй лиги и клуб первой лиги. Платят примерно одинаковые деньги. Вот. Дальше цены сейчас, вот мы на март, цены мартовские примерно 35 евро от 35 до 50, в зависимости от уровня отеля. Но это не сказывается на том сервисе, который мы даем клубам. И за 35, и за 50 евро они точно так же получают высокий сервис, точно так же получают качественные спарринги. То есть мы не говорим людям, вы заплатили меньше, поэтому у вас игры будут хуже. Ни в коем случае. Можна говорити про те, що, напевно, загальна ціна для клубу на 25 футболістів, на персонал буде коливатися від 600 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. От 15 до 30 тисяч євро, да. Да. Десь так. Існує думка, що в посередників ціни більші, адже вони закладають собі маржу, і я говорив про це з кількома також президентами клубів, і от у них саме така думка. Ні, абсолютно неправильне мнение. Возможно, кто-то что-то себе и прибавляет сверх цены агентства. Я работаю в цене агентства. То есть моё комиссионное вознаграждение лежит внутри цены агентства. Ни одного евро сверху. Яка команда за ці 2 роки виявила себе найбільш, можливо, вимогливою, от прискіпливою до деталей? Яка команда вас найбільше, навпаки, порадувала тим, що запити були не дуже такі вже і великі? Ну, требування, наверное, у всіх серйозні, правильно? Тобто несерйозним людям здесь делать нечего. Ну, самые веселые, наверное, все-таки это Балканы, мои друзья. То есть они даже потребовать они умеют в мягкой форме и с юмором. А самые требовательные – это футбольный клуб «Рух». Самые-самые требовательные. Щодо Балкан, то, напевно, вони ваші земляки, тому ви з Одеси, вони поруч з Одесою, живуть в Одеській області. Напевно, це також дається в знаки. Да, все з юмором, все з юмором, все на позитиві. Напевно, що не обходиться з форс-мажорами. Я знаю, що ви з кожною командою працюєте особисто, вирішуєте будь-які проблеми. Все, можна сказати, все, що знаходиться поза планом їхньої організації, усе доводиться вам, так би мовити, розрулювати. Можете згадати, от, що найбільш частіше доводиться, над чим працювати з форс-мажорів? Форс-мажори завжди дуже різні, дуже. Ну, от вчора у мене виник фінансовий форс-мажор, в один із клубів прилетів селекціонер і футболіст. І на прямий питання, хто ж платити буде,
Последовал ответ: звоните нашему президенту. Я был в шоке, конечно, в чистой подожди. Но вы же прилетели, наверное, президент рассчитывал на то, что вы прилетите на сбор. Он понимает, что нужно купить билет в самолет, оплатить проживание. Вот, ну, сегодня вроде бы понимание нашли, но денег никто пока не дал. Также вчера вы были свидетелем ситуации, как в одном из клубов футболиста пошло подозрение на аппендицит. Вот, это надо было видеть. То есть доктор отлучился. Я зашел в комнату, позвонил своей жене, спросил, как определяют признаки аппендицита. Положили его на спину, согнули ноги в коленях и нажали пальцем в живот. Оказалось, не болит. Решили, аппендицита нет. Вроде сегодня уже даже пошел на тренировку. Да. Такого я вообще никогда не видел. Первый случай в моей жизни. Что пришлось ставить диагноз по аппендициту. Можливо, доводиться в авральному порядку знаходити м'ячі для футболістів, чи форму, чи, можливо, там потрібно масажиста знаходити саме у Туреччині, чи, можливо, якогось тренера з фізичної підготовки, ось такі питання. Ні, ніколи. Ніколи такого не було. Клуби достатньо професіональні, хорошо екіпіровані, доктора, масажисти завжди є. Да, якщо є травма, у команди повинна бути страховка, серйозна страховка, щоб можна було обращатися страховую компанию, соответственно, медицинское учреждение. То есть, как правило, страхуются правильно. Бывают случаи, что едут с туристической страховкой, но тогда они теряют деньги от лечения футболистов. За 20 лет у вас, напевно, працювалася досить велика, широка база футбольных клубов, с якими ви працюєте и які можуть дати вам рекомендації. Да, сложилось, слава богу. Уже пошло второе поколение тренеров. То есть сегодня я уже работаю с теми людьми, которые в конце 90-х, в начале 2000-х были футболистами. Ну, далеко ходить не надо. Ковалец Сергей Иванович, Врухи Тарас Гребенюк. Вот. Футбол – это игра в долгую. То есть уже сегодня мы работаем с теми людьми, которые когда-то были футболистами. Вот я даже уже предварительно с Тарасом Степаненко договорился, что когда он будет главным тренером «Шахтера», он работать будет только со мной. Ви отримаєте насолоду від цієї роботи? Огромне удовольствие, огромне. Ну, не я же придумав, люди старше мені сказали, якщо ти всю життя займаєшся любимим ділом і тобі за це гроші дають, вважай, що ти всю життя не працював. От це про мене.